Двометровий хрест на найвищу точку 12-метрової дзвіниці будівельники підіймають за допомогою спеціального крану. Після встановлення хреста одразу лунає церковний дзвін, який має назву «Благовіст». Дзвонить ветеран АТО та операцій Об'єднаних сил, а нині краєзнавець Микола Матвіївський. Розповідає про місце, де у Сватовому будуть перший храм Православної церкви України. Це дуже знакове місце. Ви також знаєте, що із бувшого нашого храму Сходження Святого Духа, який був у 30-х роках зруйнований, наша каплиця стоїть на тому камінні, фундаменті. Тут дуже знакове місце. Тут знаходяться рядом колони із нашої Андріївської церкви, яка була розрушена. Начало її було в 30-х роках, а тоді вже у кінець 70-х років вона була дорушена. Настоятель храму протоієрей Дмитро Романків розповідає, хрест за власні гроші купила родина місцевих фермерів, а замовляли його на Волині. Хрест самий символізує любов Божу до кожного з нас і жертовність, як він самопожертвував задля нашого спасіння. Тому і ми всюди ставимо той хрест над церквами, і в домі, і на грудях носимо той хрест, пам'ятаючи про ту безмежну любов до кожного з нас. 2 роки тому у Сватовому почали зводити перший храм Православної церкви України на честь покрови Пресвятої Богородиці. Він має стати найвищою спорудою у центрі міста – 27 метрів. Завершити будівництво планують цьогоріч. Юлія Щербак, новини на Суспільному.